минулого В'яни весіллям. 10 років тому побралися принц Вільям та Кетрін Міддлтон. За цей час подружжя об'їздило півсвіту в рамках виконання королівських обов'язків. Народила 3 дітей, створила благодійний фонд та почало опікуватися численними програмами з допомоги дітям та дорослим. До ювілею пара оприлюднила свіжі спільні фото. Вільям і Кейт – дуже популярні члени монаршої родини. За останніми опитуваннями, 3/4 британців схвально відгукуються про зразкове подружжя.